Бачили, що йде рух, люди потягнулися, священники почали напрягатися. Побачили, що це реформація всередині самої церкви. Почав дожити службу, як би правило, і отак пропуск почав. Тільки пішло слово. Це добре, погано, коли вже так і дивляться, як на музей. Thank you.
скоро свинарет за два на три. Це голає. Ну, це ж розписано. Таки не тоді взлетів. Да.
шановний пане президенте, дорогі брати і сестри, український народе! На цьому святому місці у Святій Софії Київській з молитви за Україну, з подяки Господу за всі його благодіяння, з прохань про Боже благословення для українського народу і для його держави, яка 30 років тому відновила свою незалежність, ми розпочинаємо всі урочистості. Для нас глибоко символічно, що саме на цьому місці, недільний день, тисячі вірних разом зі Вселенським патріархом Варфоломієм піднесли подячні молитви за Україну, і нині ми, промовляючи ті самі слова, засвідчуємо єднання в любові до Бога і до нашої Матері України. Отже, піднесімо усі разом молитву. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш приблагий, поглянь милостивим оком на державу нашу, церкву і народ її. Бо ми, люди Твої, владико, і просимо за молитвами Пречистої Твоєї Матері та заступництвом святих землі української. Усім нам подай духа мудрості та благочестя, духа любові до Матері нашої єдиної, неподільної України та один до одного. Владико, людинолюбний, який зруйнував мури ворожнечі та мир подав роду людському, даруй і нині мир рабам Твоїм. Вкорени нас страх Твій, утверди любов один до одного, згаси всякий розбрат, відверни всі спокуси та незгоду. Настав, Господи, тих, хто при владі стоїть, і весь наш український народ, про нашу державу та про її військо, церкву і всіх людей добре дбати. Силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів супротивників. Милосердний Спасителю, захисти здоров'я тих, хто на Тебе уповає, припини всяку пошесть згубну. Лікарю душі тіл наших, дай одужання тим, що хворіють, і підведи їх зложа недуги та страждань. Благослови, Господи, і укріпи, і захисти своєю благодаттю усіх тих, хто з благодійністю і жертовністю піклується про хворих вдома чи в лікарнях. Благаємо Тебе, Боже наш, за братів і сестер наших, за воїнів наших, за вдовиць, за сиріт і немічних, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги потребують. Особливо ж просимо за тих, хто від війни та нашестя чужинців постраждали, хто у полоні та несправедливому ув'язненні перебувають, від кайданів і в'язниці визволи їх, та подай, та від усякого лиха порятуй. Благослови, Господи, Україну, президента, владу і військо та весь український народ, та усіма благами духовними і земними за потребами обдаруй. Бо Ти єдиний, всесильний, людинолюбний Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вельмишановний пане президенте, шановні представники церков і різних релігійних організацій, дорогі брати і сестри. Найперше хочу висловити свою радість, що день святкування 30-ї річниці незалежності нашої батьківщини ми всі розпочинаємо біля храму Святої Софії, стоячи перед лицем Господнім, дякуючи Богові за мир незалежності і просячи благословення Божого для нашої країни. Адже, як вчить нас Святе Письмо, від Господа шляхи людини направляються. За ці 30 років ми спільно пережили різні випробування. У нас були як втрати, так і досягнення, але ми відбулися як держава. Важливо, щоб подальше життя в нашому спільному українському домі ми будували на основі взаємоповаги, рівних прав і можливостей для кожного громадянина і для кожної конфесії, і що є особливо важливим на основі традиційних, біблійних, моральних цінностей. Адже саме з прийняттям християнства наш народ отримав своє нове народження, нове дихання і відкрив нову сторінку своєї історії. Над вівтарем цього древнього храму зображена Пресвята Богородиця з піднятими у молитві до неба руками. Наша оранта, наша молитвенниця, наша непорушна стіна. Хоч ми сьогодні святкуємо перші 30 років незалежності нашої держави, але історія нашого народу нараховує більше тисячі років. І протягом всього часу Божа Мати не опускає своїх рук і молиться за наш народ і за нашу батьківщину. Вірю, що саме завдяки заступництву Пресвятої Богородиці, яка постійно покриває нас своїм молитовним омофором, ми збереглися як народ і на авансцені історії. Отож, сьогодні молитовно бажаю, щоб Божа Мати
і надалі тримала піднятими свої причисті руки в молитві за наш народ. Щиро вітаю всіх з святом. Владико Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, ми сьогодні стоїмо, Твої діти, перед Твоїм обличчям, тут, у древньому храмі Святої Софії. Стоїмо, щоб дякувати Тобі за дар свободи, незалежності, за дар держави для нашого народу. Благаємо Тебе сьогодні. Пошли нашим провідникам благодать Святого Духа, Духа рівноапостольного князя Володимира, Духа рівноапостольної княгині Ольги, мудрість благовірного князя Ярослава Мудрого. Пошли Твого Духа, Духа відваги, Духа сили і мужності нашому воїнству, нашому народові. Пошли Твого Духа братолюбія і миру, святих страстотерпців Бориса і Гліба. Сьогодні поручаємо нашу державу, наш народ, нашу Україну під Твій святий покров, Пресвятає Богородице, нерушима ястіно, Київська Оранто. Нехай у наших серцях, у нашій батьківщині славиться Твоє пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Сьогодні, святкуючи 30-ту річницю незалежності України, підносимо наші молитви до Бога, якому дякуємо і якому довіряємо нашу долю. 20 років тому українську землю відвідував паломник миру святий Йоанн Павло ІІ, який завжди і всюди вчив любові до вітчизни. Його прибуття в Україну звернуло увагу цілого світу на український народ, який радіє свободою. Сьогодні, збираючись на спільній молитві, хочу від імені усієї римсько-католицької спільноти взивати Бога, дякувати і просити про потрібні блага для нашої спільної батьківщини. Молю Бога словами молитви Йоанна Павла ІІ. Добрий Боже, призиваючи заступництва всіх святих, довіряю Тобі нас і нашу вітчизну. Допоможи нам любити її історію і традиції. Вчи нас мудро використовувати свободу, вчи нас солідарності і відповідальності за наше спільне благо. Вчини, щоб всі ми були людьми сумління, тобто слухали Твій голос, щоб ми добро в собі і довкола себе розвивали, а по відношенню до зла не були байдужі, але його перемагали. Дай нам Твою благодать, щоб кожен з нас, відповідно до свого покликання, включалися в будову Божого Царства в сім'ї, в суспільстві, в батьківщині. Усі ці наші прохання складаємо Тобі, Всемогутній Боже, через нашого Господа Ісуса Христа, який з Тобою живе і царює на віки віків. Амінь. Владико нашого життя, Господі Бог наш, Творець Всесвіту, ми поклоняємося Тобі і підносимо наші очі до Тебе. І дякуємо Тобі за те, що Ти Спаситель всього світу. Дякуємо Тобі за те, що Ти благословив Україну впродовж цих років. Ми дякуємо Тобі за те, що рука Твоя всемогутня була над нами. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш і сьогодні. І ми просимо Тебе, щоб Твоя милість, Твій супровід, Твоя підтримка була над нашим народом. Збережи від всякого лихоліття, від всяких катаклізмів. Ми просимо Тебе, благослови процвітанням і добробутом. Благослови народ український, для того, щоб кожна людина схилялася перед Тобою і визнавала, що Ти цар над царями, Ти Бог над усім. Благослови владу України, дай мудрості управляти
і мати твій страх божественний, і зробити все те, що ти окреслив в своїх планах. І нехай це буде благом для нашої країни. Ми поклоняємося тобі, ми величаємо тебе і славимо тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шановний пане президенте і ваша дружина, сердечно вітаємо вас з ювілеєм 30 років незалежності України, яку Бог подарував нам усім. Слово Боже каже: отож, перш усього прошу звершати молитви, прохання, благання, подяки за всіх людей, за верховну владу і за всіх, хто при владі, щоб нам проводити тихе і мирне життя у всякій праведності та чистоті. Бо це приємне і добре Спасителю нашому Богу. Прошу, щоб мужі звершали молитви, піднімаючи чисті руки, без гніву і сумніву. Чому? Бо той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога – спасіння свого. Бо праведність людей підіймає, а беззаконня – то сором народів. Боже ласкавий, ми дякуємо тобі за 30 років, який ти благословив наш край. Дякуємо тобі, що ти благословив рясними врожаями і дав народу України свою благодать. Дякуємо за те, що твій покров є над нашою країною. Молимо тебе, благослови нашого президента і в лиці його всю владу. Дай мудрості, дай сили, дай благодаті, щоби заохочувати до добра і карати злочинців. Так написано в Біблії. Амінь. Щиро вітаю з великим святом. І дуже приємно, що це свято починається з молитов до Господа. Тому бажаємо, щоб дійсно Бог почув ці молитви і рясно благословив народ України. Помолимось. Люблячий Отче, ми щиро вдячні за це велике свято, за велике благословіння, яке ти дарував для народу України. Ти є творець Всесвіту, ти створив Україну, ти благословляв багато віків, і зараз в це свято ще раз даруєш можливості бачити твоє велике благословіння. Ти дарував хліб, дарував життя, дарував, Господи, можливості працювати, і ми щиро вдячні тобі за це. Просимо, Господи, особливе благословіння і надалі для народу України. Просимо, Господи, даруй здоров'я, даруй, Боже, особливих благословінь і хліба насучного. Даруй, Господи, захисту і керівництва Твого. Просимо, Господи, за президента, благослови його і всю його команду. Даруй також єдності, мудрості і особливого благословіння. Благослови, Господи, всіх, хто кличе до Тебе. Почуй молитву кожного. І нехай Твоя особлива могутня рука, нехай Твій ангел-охоронець прибуде з кожним, і Твоє благословіння буде для всього краю України. Молитва наша в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Великий Господь, ми всі преклоняємося пред Тобою, Творцом неба і землі. Господи, Ти сотворив небо і землю. Тебе все подвластно. Тебе подвластны все планеты мира. Тебе подвластны народы. Ты поставляешь и низвергаешь царей. Господь, тебе подвластны на вся природа. Ты возмущаешь море и даешь покой. Ты посылаешь ветер и даешь успокоение, Господь, всему. Мы благодарны тебе. Я знаю, Господь, что тебе подвластно все и в нашей стране. И ты можешь послать мир на Донбасс. Ты, Господь, всесильный. И моя молитва, чтобы был мир на нашей земле. Благослови.
Я знаю, что у Тебя благословение, Господь. Благословение для нашего правительства, для всей нашей страны. У Тебя благословение для всего нашего народа, Господь. И мы в кротости, смирении склоняемся пред Тобою и просим милости у Тебя, Господи. Помилуй каждого из нас, помилуй всю страну нашу. И пошли благословения на все последующие годы, как Ты, Господь, хранил нас до этого времени. Хвала Тебе, слава Тебе, великий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Вельми шановний пане президенте, брати і сестри, з великою радістю приєднуюсь до всіх привітань та молитов, які сьогодні прозвучали тут. Багатовікова та історична Україна сьогодні святкує ювілей нового молодого життя. Це насамперед символ нового життя, нових надій, нового майбутнього. Сьогодні ми не тільки свідки цього майбутнього, але і його будівничі. І во ім'я цього ми багато молимось, щоб країна віднайшла свій мир, тому що це ознака здорового життя країни. І у цьому побажанні я хочу повторити одну із ранкових молитов нашої Вірменської апостольської церкви. Царю миру, надії, Спасителю, Христе Боже наш, збережи свій народ у мирі під захистом Святого Христа. Врятуй від видимих і невидимих ворогів. Удостой нас вдячністю прославляти Тебе з Отцем і Святим Духом, і нині, і завжди, і навіки. Амінь. Хвала єдиному вічному Творцю. Прошу у Бога для багатонаціонального народу України терпіння і стійкості в ці непрості часи. Господи, захисти нас від агресора, даруй нам перемогу і справедливий мир, взаємопорозуміння та єдність. Відкрий наші серця один до одного, щоб разом будувати спільне майбутнє для всіх нас. Всемилостивий Господь, даруй нашим батькам і матерям підтримку, щоб вони не боялися втратити своїх дітей і онуків в смуті і війні. Зупини агресію проти нашої країни і даруй нам сил для самостійного, незалежного життя. І нехай в наших серцях залишиться пам'ять про тих, хто постраждав для встановлення миру і справедливості на нашій землі. Господи, даруй нам духовне піднесення. Господь наш, відкрий серця людей, щоб вони могли об'єднатися для добрих справ з добрими помислами. Заради всіх пророків та святих ми благаємо Творця захистити нашу багатостраждальний народ і встановити справедливий мир на нашій землі. Дай нашій рідній Україні щасливе майбутнє. Збережи цілісність України та її незалежність. Згуртуй наш народ навколо благих цілей та даруй нам сил і наснаги досягти їх. Хай буде щастя багатонаціональному народу України, даруй нам єдність в нашому різноманітті. Господи, зроби Україну процвітання. Амінь. Шановний пане президенте, шановні панове, шановні друзі, від імені Єврейської громади України, об'єднання юдейських релігійних організацій України та від себе особисто хочу привітати громадян України, президента України та уряду України з 30-ю річницею незалежності нашої держави. Ми відзначаємо 30-річчя нашої держави в останній місяць єврейського року. Час самоаналізу і підведення підсумків, час, щоб осмислити скоєні вчинки і оцінити рівень духовного зростання протягом року, що минає, час підготовки до днів трепету. З цього приводу маю сказати про наступне. Нещодавно на зустрічі
з дипломатами країн G7, нас, лідерів різних конфесій, членів Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, запитали, чи дійсно ми віримо у те, що численні повені, потопи, землетруси, зливи, які відбуваються в Україні та у світі, є рукою Бога, чи це є процесом глобального потепління на планеті. Тоді, на мій погляд, ми не дали чітку відповідь на поставлене запитання. Сьогодні з усією впевненістю хочу заявити, що ми, особисто я, віру повною віру у те, що все, що відбувається у цьому світі, є рукою Бога. І ніяке глобальне потепління не здатне привести до тих наслідків, які ми бачимо навкруги нас. Тим самим, Господь хоче нам сказати, що ми повинні змінити свій спосіб життя, свою поведінку, свої дії, щоб ми зрозуміли, що Бог керує цим світом. У 31-му псалмі відповідно літочисленні народження нашої держави цар Давид заявляє про те, що Господь охороняє тих, хто вірить у Нього, і Він карає тих, хто поводиться самовдоволено. Дозвольте промовити для присутніх та для української громадськості 31-й псалом царя Давида. Керівнику, псалом Давида, я знайшов притулок у тебе, о Господи. Нехай мене не соромлює вічно. Врятуй мене своєю праведністю. Прихили свої вуха до мене, врятуй мене швидко. Стан мені непохитною силою, цитаделю, щоб врятувати мене. Тому що ти моя скеля і моя фортеця, і заради свої імена ти поведеш мене і направиш. Звільни мене з тієї пастки, які вони для мене таємно розставили, бо ти моя цитаделя. У Твої руки я видаю свій дух, Ти врятував мене, о Господи, Боже справедливий. Я ненавидив тих, хто покладається на безплідне марнославство, але я сподівався на Господа. Я буду лікувати і радіти Твої милості, бо Ти бачив мої страждання. Ти знаєш про муки моєї душі, і Ти не видав мене у руки ворогів, Ти поставив мої ноги на безмежний простір. Змилуйся над мною, о Господи, бо я в біді. Очі мої затмарив гнів, пошкодив душу та тіло, бо життя моє пройшло у печалі, а роки у стогни. Сілі покинули мене через мої гріхи, і моя плот зіпсувалася. Через усіх своїх недругів я є соромом, навіть для своїх сусідів, є жахом для своїх друзів. Ті, хто бачить мене на вулиці, уникають мене. Про мене забули, як про померлого. Я схожий на втрачений предмет, бо я чув плітки від багатьох, відчував жах усіх боків, коли вони разом радились проти мене та замишляли забрати мою душу. Але я сподівався на Тебе, о Господи. Я казав, Ти мій Бог, моя доля у Твоїх руках. Врятуй мене від рук моїх ворогів і від моїх переслідувачів. Нехай Твій лік осяє Твої служителі. Спаси мене своєю милостю. О Господи, нехай мене не гамблять за те, що я взивав до Тебе, нехай нечистиві гамблять, нехай вони замовчать до смерті, нехай не міють брехливі уста тих, хто виступає облудно, пихато та зневажливо проти праведника, якою незміренною милостю Ти обдарував тих, хто боїться Тебе, і що зробив для тих, хто знайшов у Тебе свій притулок при синах людських. Ти сховаєш їх у таїнство свою ліку від людського натовпу, захистиш їх у пристановище від чвар. Благословений Господь, бо Він був надзвичайно милостивий до мене, коли я перебував у місті, окупованому ворогами. Але я поспіхом вигукнув. Я видірваний від Твого погляду, і Ти почув голос моїх благань, коли я взвивав до Тебе. Любить Господа усі Його благочестиві. Господь охороняє тих, хто вірить у Нього, і Він карає тих, хто поводиться пихато. Станьте сильними! І Він наділить серця мужністю всім, хто вірить у Господа. Слава Україні у віках, хай щастить!